Цього разу я вирушив у країну поближче до України, з неоднозначною репутацією серед українців та дуже різноманітною історією. Країна, яка знаходиться в центрі Європи, була захоплена, поділена, стерта з карти, але яка знову і знову відроджувалась. Країна, яка через постійні війни зібрала в собі частинки різних культур та архітектури, від німецької до совкової. Я вирішив дослідити її докорінно, тому почав копати з історії заснування та з найпершої столиці. У цьому відео ви побачите та дізнаєтесь про найбільший замок у світі, найвищу статую Ісуса Христа, найбільшу цегляну церкву, кілька історій та легенд про міста та видатних людей Польщі і всі 5 історичних столиць. Ну і 2 бонусні. Тож, заварюйте чайок, беріть смаколики та починаємо. А розпочнемо ми з містечка Гнєзно, так як це стало самою першою столицею Польщі. Відповідно до давньої польської легенди, 3 брати – Чех, Лех і Рус – пішли на полювання. Вони пішли за різними здобичами, тому один пішов на схід, один пішов на захід, а один пішов на північ. І ось Лех пішов на північ. І одного дня він пішов за своєю стрілою, куди він вистрілив, і побачив, що там білий орел дуже так сильно захищав свою домівку і був весь вкритий кров'ю. Він сприйняв це як хороший знак і вирішив заснувати на тому місці містечко. Гнєзно. Гнєзно з польської означає щось як гніздо. Також він вибрав білого орла собі за герб, а біла і червона полоски на польському прапорі означають білого орла та його кров. У нас, здається, немає такої легенди, але є зміст у тому, враховуючи, що приблизно на цих теренах, відповідно до повісті временних літ, саме на теренах сучасної Польщі проживало слов'янське плем'я ляхів. На схід русини, а на південь чехи. Сучасні поляки, українці та чехи. Немає конкретної дати його заснування, але історики називають приблизно 8 століття, як дату заснування міста. І саме у цьому місці, десь у 1000 якомусь там році, коронувався перший король Польщі – Болеслав І Хоробрий. На жаль, до наших днів не дожили жодні будівлі з тих давніх часів, так як Гнєзно було завойоване і зруйноване кілька разів за свою історію. Але знову і знову відбудовувалося. Найстарішою збереженою будівлею є ось ця церква, яка називається Королівська базиліка, яка вже понад 1000 років служить центром християнства у Польщі. От це, в принципі, і все, що є цікавого у цьому містечку. Зараз населення тут всього 60 тисяч, і якогось космічного туризму тут немає. Тому тут досить таки безлюдно. Гарно, затишно, але нудно і безлюдно. Ось так виглядає головна центральна площа Ринок в суботу в 6 вечора. Птахів більше, ніж людей. Тому, недовго затримуючись, переносимось у другу столицю Польщі. Познань була другою столицею Польщі і ставала нею двічі, хоч і обидва рази відносно недовго. Сьогодні це місто є 5-тим за величиною у Польщі, тому тут вже є побільше цікавого. Я насправді нічого не очікував від Познані і навіть не готувався наперед, нічого не гуглив. Думав, що заїду просто для галочки, як це було з Гнєзно. Тому мав всього 5 годин, але це місто точно варте хоча б одного цілого дня. І це лише на стару історичну частину. Я впевнений, що якщо пошукати, то можна знайти щось цікаве і на 2 дні. З сучасного, це місто є одним з найбільш дружнім для бізнесу міст у Польщі. І плюс-мінус завжди входить в топ міст Польщі по економіці, безпеці та охороні здоров'я. В цьому місті були засновані та досі є основні офіси бізнес-гігантів Польщі Жабки та Allegro. Жабка – це як міні-АТБ, але на кожному повороті, якими просто всіяна Польща. Їх тут є більше 10 тисяч. Площа Ринок тут вже на рівень більша і цікавіша, ніж у Гнєзно. Різнокольорові старовинні будинки, які відреставровані і красиві, як на підбір. Кілька різних статуй, багато ресторанів, сувенірних магазинів і навіть який-не-який замок в центрі на горі. Як на диво, у цьому місті поруч з туристичними атракціями, такими як замок, старе місто, архітектура, стоять круасани. Справа в тому, що у Познані дуже популярні круасани. У них є щорічна традиція випікання цих круасанів, яка існує вже кількасот років.
Започаткована була невідомо ким і невідомо коли. Але найпопулярніша легенда каже, що місцеві священики переконали місцевий хлібобулочний бізнес випекти багато круасанів на честь Дня Святого Мартіна і роздавати їх бідним. Багаті ж то купляли, і якось бізнес ніби не йшов сильно в мінус, і так воно й прижилось. Цей круасан має ось такий вигляд, і начинку з мигдалевої пасти і макових зерен. Мені особисто цей круасан дуже не сподобався, але я надіюсь, що це я просто вибрав невдалий заклад. Він був настільки пересолоджений, що я аж повірив у слова з дитинства, що від солодкого може злипнутись. Але тут ці круасани дуже величають, і навіть відкрили, здається, єдиний у світі музей круасанів. Навіть у Франції я такого не знаходив, а тут є. На жаль, тур англійською мовою є тільки один раз на день, і то він був розкуплений вже. Адже туристів у Познані не бракує. І всіх їх професійні туроператори ведуть на вражаюче видовище в центрі. Відповідно до інтернет-описів, захоплююче видовище, яке не можна пропустити, якщо будете у Познані. Що ж, я б сказав, що можете пропустити. Десь в 11:30 тут починають збиратись групи людей з гідами. До них приєднуються вуличні музиканти і бабка з козлами, яка збирає гроші нібито для них. Всі стоять і чекають. Ну, і я почекав. Думаючи, що ж такого вражаючого може бути. Десь за 5:12 всі вже зводять телефони доверху. Ну, і я теж. І о 12:00 з ратуші виходять два козла. Дуже повільно йдуть назустріч один одному. Роблять баран-баран-буц і розходяться. Як і всі туристи після цього. Це і все. Це не варте витраченого часу, навіть якщо ви проходили мимо в 11:59. За той же час краще відійти трошки від центру і піти в сторону імператорського замку у Познані, який дуже виділяється на фоні решти архітектури в кращу сторону. До речі, збудований він був німцями для німецького імператора та пруського короля Вільгельма II у на той час німецькому місті Посен. Але чомусь зараз поляки не говорять, що це німецьке місто, хоча чому? Адже це як зі Львовом, тільки наоборот. Але вони не хочуть бачити паралелі, які не в їхню користь. Адже Львів був заснований українським князем, заселений українцями, чи на той час русинами, потім кількасот років окупований поляками і знову став вільним українським містом. Ці міста навіть майже ровесники, Познань лише на 3 роки старший. Але досі є поляки, які просувають наративи польського міста Львова. На щастя, наразі лише в інтернеті, але і то теж дратує. Сьогодні ж цей замок є одночасно музеєм, центром культури, кінотеатром, звичайним театром, центром дитячої творчості, аптекою, більярдною, караоке-клубом, джаз-клубом та кальянною. І така от буває різноманітність. Як я казав, часу у мене було дуже мало, а тут насправді є багато цікавого. Ще лиш хотів згадати, що у цьому місті розташована найстаріша катедра Польщі, якій більше 1000 років. На уроках історії в школі нас вчили, що Польща здалась у Другій світовій війні плюс-мінус за місяць і нічого не зробила, а всю війну витягнув Великий Совок. Так, моя вчителька була пристаркувата жіночка, яка сумувала за молодістю і хлібом за пару копійок. Але Польща зробила чимало. І одним з внесків було розкодування шифрувальної машини Німеччини Енігми. Скоріше за все, ви про неї чули, як мінімум з фільму, де Шерлок Холмс грає англійського математика Алана Тюрінга, який у фільмі всіх спасає. Але якщо трошки поцікавитись, то в реальному світі цю машину взламали поляки на чолі з Мар'яном Раєвським у Познані. В честь цього тут і збудували музей. Іронічно, що збудували вони цей музей прямо через дорогу від німецького замку. Тепер поїхали до наступної столиці. Це Торун. Зразу скажу, що це місто не було столицею саме Польщі, а столицею Варшавського герцогства. І то дуже недовго. Тому їхав я сюди виключно за галочкою у своєму списку, але отримав набагато більше. Перша і Друга світові війни принесли знищення багатьом польським містам в небачених на той час масштабах. Але це все оминуло Торун. Тому це місто має величезний автентичний центральний район.
Мені ж воно сподобалось за ідеальний баланс. Це не є якимось величезним містом, як Варшава, надто набите туристами, як Краків, чи навпаки за маленьким і нудним, як Гнєзно. А от саме в міру всього, збалансоване. Нагадало дещо Івано-Франківськ. Теж трошки поза 200 тисяч населення, кілька університетів, які притягують студентів і роблять місто живішим, активнішим, економічно розвивається і розбудовується. Ну, хіба що Торун має 2 мости через річку, а у нас другий міст вже 8 років тільки в мемах і мріях. А район Старого міста тут дуже різноманітний. Тут є і руїни замку Тевтонського ордену, і звичайні будинки, кілька церков, куди ж без них у Польщі, ратуша, стара і нова площі ринку і просто багато всього. І більша частина цієї архітектурної ідилії обгороджена стіною десь плюс-мінус на 30%, яка найкраще збереглась зі сторони Вісли. Я обожнюю старі міста, в яких є збережена стіна. Воно додає плюс 100 до атмосфери. Старе місто Торун, звісно ж, входить до світової спадщини ЮНЕСКО, а ще воно є одним з 7 чудес Польщі. Ще кілька інших я покажу трошки пізніше. У цьому місті є найбільша кількість збережених готичних будівель у Польщі. Саме збережених від давніх часів, а не відреставрованих чи відбудованих. Їх тут є приблизно 160. І я не впевнений, що показую саме ті будівлі, так як я в цьому не дуже розбираюсь. Але ось ця катедра, або, наприклад, ратуша, точно є прикладами. Як і ось ця хата. До речі, в цьому місці народився Микола Копернік, а саме в цьому будинку, який тепер слугує музеєм його. І тому в цьому місці є і пам'ятник Копернику, і вулиця, і фонтан, і навіть університет. Та кілька музеїв і ресторанчиків з його іменем. Це дуже гарне і атмосферне місто, і на нього варто виділити 2 дні, якщо раптом будете в цих краях. У мене був один, але від сходу і аж до заходу сонця. Тому я плюс-мінус встиг побачити, що хотів. До речі, практично у всіх містах, в які я їду, я стараюсь прокинутися ще вдосвіта, щоб без натовпу людей насолодитись усім. Що і вам рекомендую. Як на мене, то краще проснутись на 2 години раніше, ніж потусуватись на 2 години довше вночі. Однією з торунських фішок також є торунський пряник. Вони вважають, що це їхня штука, бо тому що тут воно... Я придурю, як так нахер скажу. Однією з торунських фішок є також торунський пряник, який вони вважають прям своїм винаходом, тому що тут є різні документи, які датуються ще 1300 якимось там роком, чи 1200 якимось роком, де є збережений такий рецепт. І загалом інтернет цього не дуже підтверджує, бо тому що ще давніше є свідчення з Німеччини, а ще перед тим взагалі з Римської імперії. Але вони переконані, що це їхнє, навіть є цілий музей цим пряникам тут. І з 2010 або 2014 року, як за яким сайтом, вони намагаються внести цей пряник у список спадщини ЮНЕСКО як торунський пряник, конкретно їхній. Ці пряники тут продають чуть не на кожному кроці. Я ще такого не бачив. Ось звичайна вуличка в старому місті, навіть не стара чи нова площа ринок. 1, 2, 3, 4, 5. Оце от 6. І отам от 7. 7 магазинів з пряниками в одному провулку. Це, в принципі, і все старе місто Торун. Лише ще додам, що тут є ось така шикарна в'язниця в центрі міста. Відчуття, ніби туди злочинців доставляють 3 мушкетери. Також красива набережна і парк.
І ще є своя версія Пізанської вежі. Якоїсь цікавої історії вона не має, просто фортифікаційна вежа, яка була збудована на болотяному ґрунті і похилилась. Тож, це була третя столиця, або перша, як за яким списком глянути. І переходимо далі. Наступного дня я провів десь 8 годин у поїздах і ще 2,5 у автобусі, щоб просто зазняти одну статую, яка розташовується просто в глушині східної Польщі, далеко від усього, яку я скоро покажу, і ще одну столицю Польщі. Їх всього було 5. Гнєзно, Познань, Краків, Варшава і Плоцьк. Варшава і Краків будуть в кінці. А зараз поставимо ще одну галочку у списку столиць Польщі. Насправді в цьому містечку немає нічого супер такого особливого, виняткового, чого я би вам вже не показав або не покажу вам пізніше в цьому відео. Так, тут є найстаріша школа в Польщі, але це одна з тих речей, які звучать набагато краще, ніж вони є насправді. Також тут є класна катедра, прикольна така, як і, в принципі, всі катедри в старих містах, які я бачив в Польщі. Можливо, що особливо про неї, це те, що тут, походу, забули закрити ворота в кімнатку, де тримається гріб давніх королів, і я нарешті зміг їх побачити, бо зазвичай такі дверки закриті в усіх катедрах. Ну і, звісно ж, тут є ось цей от замок, який позаду мене. Це замок тогочасних королів. І, в принципі, це все. Основна причина, чого я взагалі сюди приїхав, щоб я міг з чистою совістю сказати, що я був у всіх столицях Польщі. Ну, і додати це в заголовок відео. Зараз зробимо перерву від столиць ненадовго і чухнемо на море і в літо. А точніше в Гданськ. Гданськ – це одне з найвідоміших і найвідвідуваніших міст Польщі. Скоріше за все, ви вже бачили з десяток тревел-відео з Гданська, тому я постараюсь показати щось трошки менш відоме. Це місто має дуже давню та різноманітну історію, так як за свої 1000 з копійками років існування було завойоване та перезавойоване добрий десяток разів. Та якось навіть ставало містом-країною. Засноване було ще у 10 столітті першим польським князем Мєшком І, який правив з раніше згаданих Гнєзно і Познані. Гданськ має широке географічне розташування на березі Балтійського моря та на початку річки Вісли, яка завжди була основною економічною артерією Польщі. З хорошого це завжди означало, що місто буде багатим та різноманітним. З поганого це зазвичай вело до постійних нападів та руйнувань. Найтривалішою була окупація цих земель орденом тевтонських лицарів. Там взагалі дуже така неприємна для поляків історія склалась. Кількасот років в цих краях вони захищались від спроб Прусії та інших хрестоносців завоювати ці землі. Не дуже вдало. В якийсь момент вони попросили допомоги оцих фрілансерів, чий попередній офіс у Єрусалимі закрився. Ті, звісно, допомогли і звільнили місто від окупації. А потім подумали і вирішили, що тепер це буде їх місто. Місцевим полякам це не сподобалось. Але тевтонці, недовго думаючи, зачистили місто, вбивши близько 10 тисяч місцевого населення. І приблизно на наступних 100 років це місто стало одним з головних міст іншої країни, а саме Тевтонського ордену. Тут на кілька хвилин відійдемо від Гданська, щоб розібрати, що то за такий орден і чим вони займались. А найкращим для цього місцем, звісно, є відвідування тогочасної столиці Тевтонського ордену. Це Мальборг. Найбільший у світі замок. Знаходиться всього за півгодини поїздом від Гданська. Ще один об'єкт світової спадщини ЮНЕСКО. І ще одне з 7 чудес Польщі. Я приїхав сюди ще до відкриття, щоб спокійно познімати його зверху і не кучкувати з натовпами. Бо хоч він дуже великий, але його відвідує майже 1 мільйон людей щороку, і тут буває тіснувато. Взагалі я не люблю екскурсії і останній раз ходив на якусь ще в школі, але тут пішов. Вхід усередину самого замку платний, безкоштовно можна гуляти тільки за другою стіною. А в ціну входить і екскурсія з ось таким гідом. Спочатку я був дуже скептичний до цього, дивлячись на всіх туристів у навушниках, які вдивляються в щось з дуже задуманим виглядом. Але виявилось, що це дуже зручна штука.
До речі, можна вибрати мову гіда, серед яких є і українська. Перед нами найбільший цегляний замок у світі – Муру, на якому розміщено прапорець. Ця штука – це не є там просто якась 3-годинна програма, яка записана і начитана штучним інтелектом, і ти йдеш і такий слухаєш ніби. Це, насправді, по-перше, живий голос. По-друге, воно інтерактивне дуже. Воно має вбудований в собі GPS. Тобто, коли ви заходите в якусь нову кімнату, воно щитує ваше місце і розказує вам вже про ту кімнату. Тобто, якщо вам було не цікаво попереднє, і ви перейшли, воно не буде вам продовжувати розказувати те саме. Ні. Воно щитує, де ви є, і розказує вам про нову локацію. І якщо ви там умовно заблудились, воно вам розказує, типу, наступний наш етап – це ось там біля плюща, за деревом, в ті-то двері. Що прикольно. А якщо там особливо складно, то на ньому навіть є міні-екранчик, і там показується фото дверей, в які воно вам пропонує зайти. На самому початку розказується відносно сучасна частина історії замку, а саме наслідки Другої світової війни. До речі, причина, з якої ось такі є цеглинки, ніби старіші, коричневіші, вони такі, геть не ідеальні, а відрізняються, це тому, що поляки вирішили не просто побудувати новий замок, коли він був зруйнований, а саме відреставрувати. І залишили, скільки можливо було, старих частин і перевикористали ті цеглини, які були. Ця фортеця будувалась максимально прагматично, без якихось королівських замашок, тому тут немає хитро викручених веж і декорацій. Її основна функція була захист. З цим у думці вона і проєктувалась та будувалась. Безкоштовно ви можете зайти за перші 2 брами і оглянути досить таки зблизька, але тільки ззовні головний замок. Замок не надто декорований, адже це все-таки був монаший орден, і вони не фанатіли від розкоші, як королі. Тут досить багато кімнат, які мали різні призначення, але зараз це плюс-мінус подібні квадратні пусті кімнати. Максимум, що є, це десь місцями якісь залишки малюнку на стінах або ось такі декорації. Мені, як і скоріше за все вам, це не надто цікаво. Але історики та археологи від подібних речей пісяють кипятком. Адже в цих деталях захований тогочасний побут та традиції. Особливу увагу екскурсія накладає на туалети. Їх тут всього кілька, і свій приватний мав тільки грандмейстер, це їхній найвищий титул, ніби президент, його заступник і кухар. Так як кухар мав можливість всіх отравити, до нього ставились з особливою пошаною. Одна з веж у цьому замку називається Гданісько, дуже подібна до Гданська. І ця вежа слугувала таким собі громадським туалетом для всіх інших. Говорять, що грандмейстер недолюблював Гданськ і хотів наголосити на цьому, назвавши саме цю туалетну вежу Гданісько. Я просто обожнюю подібний політичний гумор. Мальборг в оригіналі звучить як Марієнбург або місто Марії. Це все-таки був релігійний орден, і Діва Марія була їх основним ідолом. Орден хрестоносців може звучати не дуже солідно, але насправді це була потужна держава, яка займала чималі території і була прям такою повноцінною країною, а грандмейстер – повноцінним правителем. Вони мали і міжнародні відносини, і свою мережу банків, і свої печатки, і всяке таке. Тут, звісно ж, є і церква, яка була пошкоджена під час Другої світової війни. І ось ці переходи від цегляного до білого – це не дизайнерське рішення, а просто залишки оригінальних стін і вже нова відбудова після війни. Мабуть, найбільшою кімнатою у замку є ось ця. На перший погляд може здатись, що це якась каплиця, але це не так. Насправді це головна їдальня, де по центру колись були столи, а під столами ось такі отвори. Це тогочасна система обігріву. Звідти дуло теплом з котельні і обігрівало деякі кімнати. А біля каміну сидів грандмейстер. Зараз у цій кімнаті поляки вирішили потролити вже майже неіснуюче братство і виставили величезну картину, на якій зображена історична битва, яку тевтонці програли польсько-литовському війську і від якої почався занепад ордену.
Друга частина екскурсії проходить через більш звичний музей, де виставлені різні артефакти різних часових періодів. Особисто мені це було не цікаво, тому я просто пройшов пошвидше і пішов гуляти вуличками, дворами, мостами та ровами навколо замку. Тепер вернемось до Гданська. Більш сучасна історія цього міста є не менш трагічною. Адже одним з перших міст, які були атаковані німцями і совітами, став саме Гданськ. Як і багато інших міст у Польщі, Гданськ було плюс-мінус знищено і відбудовано з руїн. У цьому місті жив та працював польський політик Лех Валенса. Він уславився тим, що організував профспілку «Солідарність», яка виступала на захист простих працівників від совітського окупаційного режиму. У історії Радянського Союзу його діяльність назвали «нелегальні об'єднання та незаконні страйки» і тому подібне. У польській історії він плюс-мінус герой. У світі ж він визнаний як дуже впливова і непересічна людина з купою нагород. Цей рух прославився початком мітингів та різних подій, які пізніше призвели до виходу Польщі з Радянського Союзу. А почалося з ось цього місця. Це пам'ятник полеглим робітникам на корабельні. У 1970 році працівники цього підприємства оголосили страйк, але радянській владі це не сподобалось. Вони назвали це заворушенням і придушили кілька подібних страйків у кількох містах Польщі. Цей виявився найтрагічнішим, бо тут загинув 41 співробітник у результаті військового врегулювання страйку. Це досить сумна подія, але з щасливим кінцем. Адже вже відтоді Польща почала відходити від совка і розвиватись в напрямку Європи та демократії. Любов до СССР тут пройшла ще дуже давно. І навіть старше покоління згадує про ті часи, як про одні з найтемніших часів Польщі. На відміну від багатьох українців, які, на жаль, досі не усвідомлюють шкоди, якої завдала так звана Росія за часи радянської окупації. Сьогодні ж Гданськ є топовим містом Польщі по всіх можливих показниках. Як по економічному росту, так і по всіх інших можливих. Тут є море, туризм, історія, архітектура і середня зарплата майже 2000 євро, що значно вище, ніж у більшій частині Польщі, і може конкурувати з Західною Європою. Також воно є максимально комфортним і навіть отримало відзнаку Smart City, що є неабияким досягненням. І на кінець воно є тримістом, тобто складається з 3 міст – Гданськ, Сопот і Гдиня. А це означає, що перспективи розбудови потужної метрополії теж присутні. Гданськ є містом-побратимом з українськими Одесою та Маріуполем. Раніше вони мали такий же статус з містами Кьонінсбург та Петербург, але 3 березня Рада міста одноголосно вирішила закінчити цю співпрацю з містами так званої Росії. За що мені це місто сподобалось ще більше. Досліджувати це місто теж треба з самого ранку. Ось як виглядає головна туристична вулиця в 6:30. І ось як вона виглядає вже за кілька годин. Тут є ось така будівля. І якщо серед глядачів є фанати Відьмака, то ви зразу впізнаєте це місце. Вважається, що саме це місто слугувало прообразом міста Новіград у книгах та відеоіграх. Не тільки цей кран є майже ідентичним, а й герб, і навіть сама назва міст подібна. Червоний щит, золота корона і початок назви «Вільне місто». Хоча Польща, як і практично всі європейські країни, ніколи не використовувала Фаренгейт, а завжди Цельсію, науковець, який придумав саме цю систему, народився тут, у Гданську, на оцій вулиці. А в цьому будинку, на вулиці Святого Духа, 47, народився Артур Шопенгауер. Також у Гданську є чимало парків і зелені, місто дуже комфортне в цьому плані. І є ще парк, гора і музей 3 в одному. Називається Гора Градова. Звідси відкривається красивий вид на місто з одного боку та на порт з іншого. Також є кілька десятків ось таких будівель у землі. Це залишки старого форту, які зараз слугують музеєм. Непогане місце для прогулянки, але вид мені сподобався більше, ніж самі будівлі. А йшов я сюди, бо натрапив на історію, яку поляки, на мою думку, висусили з пальця. За планом, якийсь прапрапрадід Толкіна колись там служив саме тут, в Гданську.
І поляки переконані, що якимось чином сам автор Володаря перснів та Хобіта приїжджав сюди і надихнувся ось цими будівлями на створення хобітів і їх будиночків. Хоча невідомо, чи Толкін коли-небудь взагалі був у Польщі особисто. Як на мене, це, м'яко кажучи, нісенітниця. У моєї бабці в селі є пивниця, або такий підземний холодильник столітньої давності. І виглядає він куди більш подібним на будиночок хобітів, ніж це. Навіть є маленький комен. Архітектура старого міста – це, звісно, кайф. Поляки точно вміють відбудовувати. Найвідомішим таким прикладом є, звісно, центр Варшави, про який ми ще поговоримо. Але мені Гданськ сподобався набагато більше. Тому що тут центр виглядає не тільки туристичним, а і якимось живим. Тисячі людей тут тусуються щодня. І зимою, і літом, і в будні, і у вихідні дні. Як і у всіх туристичних містах, перші поверхи майже всіх будинків – це ресторани, кафешки та магазини. Позаду мене фонтан Нептуна. І по легенді, жителі цього міста були настільки багатими, що вони просто закидали туди золоті монети на щастя. І настільки багатими вони були, що настільки багато монет вони туди закинули, що вони просто забили цей фонтан, і вода не мала куди стікати. Що розгнівало цього бога, він вирішив їх покарати. Він замінив воду на горілку, а все золото розтрощив. І поляки вирішили, що в принципі ідея непогана, і вирішили це назвати напоєм Goldwasser, який тепер є фішкою цього містечка. Досить такий красивий фонтанчик. Також прикрасою міста є вхідні брами. Це просто окремі витвори архітектурного мистецтва, від яких я кайфую. Тут також є ось такий шикарний водяний млин, який був побудований тут ще тими самими тевтонськими лицарями у 1350 році. Тобто цій будівлі майже 700 років. Зараз це вже не функціональний млин, а просто музей. А поруч з ним є ще ось такий будинок цеху мірошників, який не аж такий старий, але зато ще красивіший. А головною архітектурною фішкою міста є, звісно, церква. Це ж Польща. А точніше, базиліка Святої Марії. І це не проста якась церковка, а найбільша цегляна церква у світі. Вона була побудована десь 500 з копійками років тому, і будівництво тривало цілих 159 років. Зараз більшість декорацій у цій церкві – це історичні пам'ятки середньовіччя, яким просто купа років і які дуже добре збережені. Наприклад, головний вівтар 1517 року, якісь різні декоративні штуки 1400-х та 1500-х років, орган, якому теж кількасот років, ну і всяке таке інше. Але найцікавішою деталью для мене став один годинник. Щоб побачити, в чому фішка, треба прийти в 11:57. Тож наступного дня я повернувся. Цей годинник – доказ того, що німці завжди робили якісну техніку. Цьому годиннику більш ніж 550 років, а зробив його німецький годинникар Ганс Дюрінгер. 70% зовнішнього виду збережено ще від тих часів. І це при тому, що цей годинник довелося розібрати на час Другої світової, заховати поза Гданськом і потім повернути на місце та зібрати назад докупи. Тут є кілька стрілок, циферок і малюнків. Цей годинник показує годину, дату, фазу місяця, розташування місяця відносно Землі і календар святих. В 11:57 починається невеличка вистава, яка закінчується рівно о 12:00. Тут збирається кілька десятків туристів з гідами, і всі на це дивляться. І хоча зараз люба китайська дитина може скліпати iPhone, і цей годинник не здається вражаючим, треба врахувати, що він функціонує від 1470 року. І 70% зовнішнього все ще оригінальне. Але сам механізм всередині, той, який все рухає і вираховує, залишився тим самим і не проходив ніякої реставрації за всю цю багатовікову історію. І все функціонує дуже і дуже точно навіть сьогодні. Для мене фраза «працює як швейцарський годинник» тепер не така вражаюча, як «працює як німецький годинник». Ще мою увагу тут привернула підлога, а саме плити. Десь половина всіх плит мають якісь написи і числа. Я то не знімав, але почав гуглити вже коли монтував. І якщо вірити інтернетам, то це могильники визначних мешканців Гданська. Найстаріша датується 1411 роком. Цікаво, але трошки не по собі ходити по такому.
Взагалі Польща трошки любить архітектурні понти. Деякі з них краще б не робили. Як, наприклад, найдовша будівля у Європі, а саме 850 метрів радянського сорому. Найдовший у Європі пірс довжиною у 500 з копійками метрів, за вхід на який треба заплатити 10 злотих. По суті, просто довга доріжка, під вітром і запахом трошки гнилої риби і якоїсь морської рослинності. Як на мене, це дурість, як і подібні пляжі, які розташовані прямо поруч з кораблями. І через це вода грязна і з неприємним запахом. А це є головний пляж у околицях Гданську. Запрошую! Найбільший замок, найбільша цегляна церква, купа ЮНЕСКО об'єктів, самі по собі придумали список 7 чудес Польщі, та ще й вирішили взяти першість у найвищій статуї Ісуса. Так, відома статуя у Ріо-де-Жанейро не найвища у світі. У 2010 році у маленькому містечку в глушині на заході Польщі місцевий священник на пенсії вирішив, що було б прикольно мати найвищу статую Ісуса. Добиратись туди не машиною дуже напряжно, кількома поїздами і ще автобусом, і ще півгодини пішки. Але це ж досить поважна галочка, тому я туди поїхав. Це, звісно, не так вражає, як статуя у Бразилії, але там більше вирішує локація. Висота статуї 33 метри, що символізує його вік, коли він помер. Корона ще додаткових 3,5 метри. До речі, у цій короні спочатку були встановлені антени, щоб роздавати Wi-Fi. Неофіційна версія – це священик хотів так показати, що церква є сучасною і заохотити молодь приходити сюди хоч так. А офіційна версія – це був Wi-Fi для камер відеоспостереження. Тепер давайте поїдемо до Варшави. І знову на поїзді. Взагалі, я планував орендувати машину на 2 тижні, але мене підставила конторка з оренди машини. Я забронював на 2 тижні наперед, а коли приїхав забирати авто, мені просто сказали, що його вже нема. Вчора хтось інший забрав і до відзення. Щось пояснювати вони просто-напросто відмовились, сказавши, що вони не зобов'язані. Одним словом, почалось все не з тої ноги. Далі я ще 3 дні намагався орендувати авто в Кракові чи Катовіці. Але мені постійно приходили імейли, що, на жаль, наразі немає нічого вільного. Тому я був змушений викручуватись і вирішив, що хоч перевірю, чи справді польські поїзди такі погані, як про них кажуть. Я проїхався 14 разів, маршрутами від 30 хвилин до 8 годин. Першим і другим класом, приміськими, швидкісними, старими, новими і всякими, які тільки можуть бути. Тільки один раз поїзд запізнився на 15 хвилин. Всі інші був плюс-мінус до 5 хвилин запізнення чи вчасно. Можливо, це просто мені повезло якось 14 разів підряд. Якість поїздів плюс-мінус ідентична до українських. Теж є сучасні інтерсіті і протилежні їм, мабуть, ще радянські залишки, у яких не надто приємно пахне, і включений обігрів літом у 35-градусну спеку. Але загалом враження позитивні. Більшість переїздів були комфортні і безпроблемні. Це Варшава. Ще одна столиця Польщі у нашому списку. Звичайна типова європейська столиця. В хорошому значенні цього слова. Чиста, безпечна і розвинена. Але я особисто не люблю столиці, ніяких країн. Тому що це зазвичай величезні міста для сучасного життя в швидкому темпі. Я ж надаю перевагу розміреному темпу маленьких містечок. Тут, звісно, є район Старого міста, і хоча він має величезне значення як історичне, так і архітектурне, мені він здався штучним, без душі. Як, мабуть, всім відомо, Варшава була практично знищена під час Другої світової війни. Точніше, на 85% знищена. Після того почалась велика відбудова, і вдалося все це повернути до життя. За що полякам, звісно, честь і хвала, це вражаюче. Район Старого міста додали до ЮНЕСКО списку, як приклад успішного відновлення. Але, на жаль, те, що є зараз, настільки не виглядає старим містом, а простою копією, що тут зовсім немає відчуття Європи. Це мені більше нагадало китайські міста копії європейських міст. Центр Варшави досить таки туристичний, а місцями і забитий. Тому краще гуляти тут зранку, якщо не хочеться тіснитись. Десь ось так виглядає це о 8 годині, а ось так о 18. Самі будинки гарні, цікаві, але не притягуючі.
як у тому ж Гданську, і точно не такі, як у Кракові чи у Торуні. У Варшаві загалом дуже багато історій, і навіть деякі дерева тут розказують якусь історію. Наприклад, це дерево позаду мене було посаджене тут Марі Кюрі особисто у 1932 році. У честь відкриття Radium University, який зараз названий її іменем. Марія Кюрі є дуже відомою і важливою людиною в науці. Вона не тільки стала першою жінкою, яка отримала Нобелівську премію, а й першою взагалі людиною, яка отримала Нобелівську премію двічі. І досі залишається єдиною, хто отримала 2 премії у 2 різних галузях. Назвати її просто розумною було б таким применшенням, що в її сторону це була б образа. Іншою видатною особою у Варшаві був видатний композитор Шопен. Позаду мене церква Святого Христа у Варшаві. І з вигляду вона може нічим там не особлива, але є в ній одна така фішка, якої я не чув про інші церкви особливо. Є одна історія. Не легенда, не міф, який я розказував раніше, а прям жива історія. Відомий Шопен, він жив у Варшаві якийсь час. Але коли він вже був старенький, доживав своє життя в Парижі. І він боявся 2 штук. Перша – це бути похованим заживо. А друга – це він знав, що Франція ніколи не віддасть його тіло, щоб воно було поховане на його батьківщині. Тому він заповів 2 штуки. Перша – це, щоб його сімейний лікар точно переконався, що він мертвий, він мав вирізати йому серце. Друга штука – це він мав віддати це серце Шопеновій сестрі, і вона мала його провести до Польщі. Вона це, звісно, що мусила робити нелегально, бо такого не можна робити, але їй вдалося. І вона привезла його серце саме в цю церкву. Потім під час Другої світової війни німці то серце викрали, трошки пізніше віддали Польщі, його привезли в інше місто, але буквально через кілька років його повернули назад сюди і вмонтували в стіну. Наразі церква закрита, але я чекаю, доки вона відкриється, і покажу вам, як воно виглядає зсередини. Тут маленька поправочка. Я переплутав церкви, і це не та, у якій зберігається його серце. Через 15 хвилин пошуків я дізнався у священника, що я не там. Правильна церква знаходиться недалеко, і там є ось така табличка на колоні. По центру міста є ще розкидані ось такі лавочки Шопена. На них є карта, як пройти від однієї до другої. І кожна з них грає різні його композиції, якщо нажати на кнопочку. Ну, або мало б грати. З 10, які я обійшов, тільки одна працювала. Як і годиться столиці, тут є бізнес-район. Він досить такий вражаючий в порівнянні з іншими містами Польщі. Тут нічого привабливого для мене немає, тому йдемо трошки ближче до природи. У Варшаві, як і взагалі в усіх польських містах, які я відвідував, є дуже багато парків. Зелені по всіх вулицях і якоїсь футуристичної урбаністики, звісно, немає. Але парки є, їх багато, вони величезні і в усіх районах. Ось якщо дивитись на місто зверху, то можна побачити, що осередки зелені є плюс-мінус в усіх районах. Найбільше мені сподобався парк Королівські Лазенки. Він розташований трохи далеко від центру, але майже вся дорога від центру до парку буде пролягати крізь інші парки і цікаві архітектурні споруди. Сам парк досить такий великий, з різними секціями, озерами, ставками і каналами. Тут і там розкидані різні статуї, кафешки і кілька будівель. Найкрасивіша, мабуть, ось ця – палац на острові. Острів – це гучно сказано, але локація красива і інстаграмна. Відповідно до інтернету, тут водиться багато диких тварин, як малих, так і оленів та кабанів. Мені пощастило побачити тільки 3 павичів. На Варшаву я виділив найбільше часу – цілих 3 дні. Але по дорозі до раніше згаданої статуї Ісуса я простудився, бо попав під дощ на годину. У Варшаві ще добився вітром і недосипанням, у спробах зняти гарний схід та захід сонця. І в результаті більшу частину днів я просто відлежувався з гарячим чаєм. І так як я кайфую від історії та архітектури, не дивлячись на погоду, я з позитивним настроєм вирушив до останньої столиці у списку. Я дуже хотів встигнути на сам схід сонця, адже в той час кадри з дрона просто заворожуючі. Але не встиг, і схід сонця зустрічав у поїзді.
Зате захід сонця буде шикарний. Краків – це друге по величині та населенню місто в Польщі. Здебільшого в Україні його порівнюють зі Львовом через схожість в архітектурі. І хоча ця схожість дещо присутня, я вважаю, що ці міста абсолютно різні. Перша письмова згадка про населення на теренах сучасного Кракова датується ще 4 століттям. Легенда каже, що це місто було засноване на горі Вавель, після того, як воно було звільнене від дракона Смог Вавельського, містичним правителем Кракусом. Він зміг хитрістю отруїти дракона отруєним ягням, якого він йому приніс в жертву, тим самим звільнивши місто від дракона та давши йому змогу розвиватись та розбудовуватись. Вже у 10 столітті Краків був провідним торговим містом Польщі, завдяки вигідному розташуванню на горі біля основної торгівельної річки цієї країни. І вже у 11 столітті столицю князівства Польського було перенесено до Кракова. Взагалі Краків ставав столицею Польщі 3 рази. І якщо я правильно порахував інформацію з Вікіпедії, то в сумі воно було столицею десь плюс-мінус 700 років. Взагалі, як і будь-яке туристичне місто Європи, потрібно проснути ще до сходу сонця, щоб встигнути оглянути найкрасивіші місця, до того як туристи повиходять з готелів та хостелів, і всі вулиці стануть ледь прохідними. Чисто для розуміння, населення Кракова складає десь біля 800 тисяч людей, а туристів на рік приїжджає від 10 до 14 мільйонів на рік. Один з найкращих способів досліджувати Краків є ось такі самокати, які можна юзати майже по всьому Кракову. Дуже зручно і не дуже дорого. Перша наша зупинка – це площа Ринок, центральна точка цього міста, де тусується основна маса туристів. Тут проводяться різні заходи по типу різдвяного та пасхального ярмарків, різні святкові марші і так далі. Також рівно кожен квадратний метр першого поверху кожної будівлі – це ресторан, кафешка, магазин або щось для туристів. Верхні поверхи – це в основному хостели та Airbnb. Площа Ринок вона тому, що в цій центральній будівлі всередині є старий ринок, який досі виконує свою функцію. Ця площа є найбільшою площею у Європі, займає майже 4 гектари. І звісно ж, ця площа є об'єктом спадщини ЮНЕСКО, а також ще одним із 7 чудес Польщі. Найбільше тут увагу притягує ось ця церква, але я і так уже багато говорив про церкви в цьому відео. Старе місто Кракова – це 5,5 квадратних кілометрів різних історично-архітектурних цікавинок та туристичних заманух, і незліченних різноманітних закладів харчування. Загалом туристичну частину Кракова можна поділити на 3 частини. Площа Ринок і її околиці, замок Вавель і набережна та єврейський квартал. Першу частину дуже легко впізнати, так як вона повністю огортається сквером. Замок Вавель пропустити просто неможливо, а набережна одразу за ним. А от у єврейського кварталу немає аж дуже чітких меж, але плюс-мінус розташовується за кілька метрів від Вавелю. Це район, де менша кількість туристів на метр квадратний, але ще більша кількість закладів на той же метр. Від ресторанів, пабів, різноманітних кафешок до отаких літніх фудкортів, де можна придбати все – від морозива до бургерів та бабл-ті. Заклади більше заточені на вечірнє життя, а не на вишуканість. Основна нічна точка тут є ось цей виключно бутербродний фудкорт. Вся ця будівля складається з 14 окремих закладів, і всі продають польські запіканки. А заклади навколо – це різні паби, бари, де не напрягаються з меню страв, а тільки напоїв. Але дозволяють споживати запіканки всередині. Отакий от симбіоз. Тут на хвилинку відволічу. Маю 2 організаційні питання. Перше – це хочу сказати, що це був такий історичний тревел-влог по Польщі. Тому тут було так багато інформації і були тільки міста та містечка. Але буде ще другий випуск про цю країну, де буде більший нахил на природу, села та кухню Польщі, де я буду дещо більше показувати і менше говорити. Друге, це хочу нагадати, що вся монетизація з цього відео, як і з усіх інших відео на цьому каналі, буде використана для закриття зборів для ЗСУ. Тож, якщо вам сподобалось це відео, то зараз саме гарний момент, щоб поставити вподобайку та написати будь-який коментар. Це буде приємно мені, допоможе каналу у розвитку, а також заставить YouTube алгоритм показати це відео більшій кількості людей, що збільшить монетизацію. Ну і підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відео. Дякую за увагу, а зараз вертаємось до єврейського кварталу.
До речі, знаєте, як перевірити, чи це єврейська синагога, не читаючи ні знаки, ні навіть не дивлячись на вигляд? Ходіть, покажу. Dobry, to. Dzień dobry. Bilet. Sorry? Napisano, bilet, 15 zł, ticket. Proszę zamknąć. Ticket to go to church? Only cash. Is it a museum or... Synagoga Tempel. So I have to pay to enter the church? No, only ticket. To pay to enter church? Czas, Krystyna, jeden moment. Only ticket, no go. Okay? But it's a church. 1, 2, 3. 15 zł, one ticket. Synagoga Tempel. Problem? Crazy. Słucha pan. Ну, така от штука. Мало того, що кацапня сидить, та ще й гроші вимагають просто за те, щоб зайти до церкви. І то церква, далеко не з тих примітніших. Я ніколи в житті ще не бачив платної церкви. Я був у Нотр-Дамі в Парижі, у церкві Святого Петра у Римі, Санта Марія дель Фьоре у Флоренції і у десятках храмів у кількох країнах. І ніде в світі не було платного входу. Лише у Польщі я був у 15 храмах всіх розмірів, форм і релігійної важливості. Теж безкоштовно. Не тільки церкви, а навіть деякі вежі біля них безкоштовні. Як, до прикладу, ось ця вежа, яка подібна на вежу месників з Марвелу. Абсолютно безкоштовна і з одним із найкращих видів на Краків. Але за вхід в ось це хочуть 150 гривень. У Кракові ви часто побачите заклади, готелі, магазини, які мають нехитру назву «под чимось». І тим чимось зазвичай є або якась частинка декорації будинку, або щось визначне поруч. Наприклад, ось «под баранами», «под аньолами» і так далі, або «под вавелем». Чуть-чуть сучасніші деколи не напрягаються і самі вішають якусь декорацію і від неї ставлять назву «под грушами». І на перший погляд може здати, що це просто нестача креативності чи фантазії, але насправді це давня традиція. Приблизно до 18 століття люди тут не використовували назв вулиць та номерів будинку. Бо просто не було потреби та й ще не придумали. Тому вони будували різні декорації, щоб можна було орієнтувати, що де знаходиться. Основним таким архітектором Кракова та Галичини був Теодор Таловський. Велику частину свого життя провів в Україні, вчився і викладав у Львівській політехніці і спроєктував кілька церков в Україні. В історії та інтернеті його назвали Галицьким Гауді за його витвори. Тут розташовано одразу кілька будинків з його підписом та якоюсь винятковою декорацією. Наприклад, тут віслюк, тут граюча жабка, тут дракон і так далі. Його власний будинок названий будинком Павука і має ось таку оздобу. Він будував не тільки будинки і церкви, а і лікарні, на яких теж мусить бути характерна істота. На цій, наприклад, гаргулії. І також він спроєктував будинок, який називається Палац Зеленських. Він знаходиться недалеко від Кракова. Не скажу, де саме, щоб Кличко не побачив, що десь у світі є історична пам'ятка Зеленських. Не приїхав завтра її зносити, як вони це провернули з садибою Зеленських у Києві. Для любителів пошукати зрадоньку скажу зразу, що до президента Зеленського ні садиба у Києві, ні палац під Краковом не мають ніякого відношення. Загалом це дуже класна ідея, як на мене, і виглядає дуже особливо і притягуюче. Гуляти серед таких вулиць набагато приємніше, ніж серед якихось хрущовок чи мегаполісних скляних джунглів. А тепер час вирушати до просто вишеньки на архітектурному торті Кракова, та й взагалі Польщі, мого улюбленого місця тут. Найважливішого музею Польщі, архітектурної спадщини ЮНЕСКО та ще одного з 7 чудес Польщі. А саме Вавелю, про який я вже згадував раніше. Це і є третя частинка туристичної частини Кракова та Старого міста. Зараз цей замок є музеєм. І що дуже класно, так це те, що влада міста зробила вхід у замок абсолютно безкоштовним для місцевих і для гостей міста. Тільки якщо ви хочете скористатись послугами гіда чи зайти всередину, доведеться заплатити. Але й без того, це класне місце, де можна провести хоча б годинку гуляючи. Або розглядаючи все, що там набудовано. А пам'ятаєте легенду про дракона, яку я вам розказував? То це є його кістка, відповідно до місцевих легенд. Цей замок в плюс-мінус теперішньому виді був побудований у 14 столітті.
Але залишки окремих частин датуються ще 9-10, і надалі він розбудовувався та розширювався неодноразово. Тому тут ви знайдете сліди різних епох. Як готичний, так і бароко, і ренесанс, і навіть романський стиль. Ну і розташовується замок прямо на березі Вісли, як і годиться одній з польських столиць. Наостанок покажу захід сонця. Найпопулярніша місцина – це другий берег Вісли, звідки гарно видно замок і сонце. Але є одна точка, яка не така туристична, і туди більше сходяться місцеві. Називається гора Кракуса. І знаходиться десь за 10 хвилин їзди самокатом від замку. З огляду на те, скільки вже було відео про Польщу до мого, я надіюсь, що зміг показати та розказати вам щось нове. І постараюсь показати ще більше у другому відео про цю країну. А наразі дякую за ваш перегляд, вподобайку та коментар, і до зустрічі у нових мандрах.